Всім привіт! Ви, звісно, пам'ятаєте минулий ролик, в якому я розповідав, як завантажити та зареєструватись за стосунку Fixer. Ось тут буде посилання, можете подивитись його. Сьогодні ми з вами познайомимось трохи ближче з функціоналом Fixer, тому давайте не гаяти час, полетіли. Для початку ми заходимо в застосунок Fixer. Нас одразу перекидає на головну сторінку. Давайте почнемо з оформлення нашого профіля, заповнення більш детальної інформації про нас. Тут є пункт About Me. Тут нам треба розмістити інформацію про себе. У мене вже є заготовлений текст, який я сюди хочу вписати. My name is Nick. I'm producer, sound engineer, music and foley artist. I study in Karpenko University, majoring in sound engineering. I have more than 4 years of experience with sound, took part in both students' projects and commercials ones. Мені здається, тут це зрозуміло. Треба написати тільки свій вік, скільки мені років. Я думаю, що, можливо, комусь це буде важливо. Далі ми з вами зберігаємо цю інформацію. Save information. Профіль вже в нас виглядає більш наповнено, більш цікаво. Наступний пункт – experience. Нам треба вказати, в яких проєктах ми приймали участь. Я напишу, як пишеться Queen. Я напишу Queen Live Show, і вас мені повірять. Head artist or director. Freddie Mercury. Так, я тут впишу інформацію і сподіваюся, що мені повірять. Queen Live Shows, Ad Artist or Director, Freddie Mercury. Взагалі, якщо ви приймали участь в якихось великих, можливо, невеликих, але ви маєте вказати тут проекти, в яких ви приймали участь, це вам в плюсик і потенційний замовник буде звертати на це увагу. Safe information. Все, ми дозаповнили з вами наш профіль. Тепер ми можемо подивитись з вами шоуріли інших користувачів. Можливо, знайти для себе людину, з якою ми захочемо співпрацювати. Showreels дуже зручно, воно тут одразу зверху. Ми можемо гортати як сторіс в Інстаграмі. І внизу написано, чим людина займається. Model, Dop, Editor. Продюсер. Model. Клас, от це дуже-дуже класний шоуріл. Тут ти одразу розумієш людину, ти бачиш її, ти одразу бачиш харизму. Це є круто. Я збережу дівчину, напишу їй коментар. Тепер ми можемо з вами переглянути, перейшовши розділ «Профіль». Справа зверху наші збережені аккаунти. Еліс Роузі Модел, Софія Главацька Актор Модел. Можемо перейти на їх профіль, подивитись інформацію. Дівчинка-модель написала одразу змістовно про себе інформацію в розділі «About Me». Якщо б я був фотографом, мені б це було дуже в нагоді. Тепер ми з вами трохи спробуємо розібратись в пошуку, фільтрації пошуку. Давайте зайдемо ось сюди в розділ «Ком'юніті». Пробуємо обрати локацію. Київ, Україна. Давайте з вами оберемо людину, яку ми шукаємо по професії. Нам потрібен мюзик-продюсер. Наприклад, я хочу написати собі нову пісню. Мені треба до цього залучити музичного продюсера. Але професію. Дуже зручно, що ми тут можемо з вами поставити ліміт бюджету на послуги, які ми з вами шукаємо. Давайте поставимо $1800. Нам висвітилось 3 людини. Микола Шостов. Переглянемо його профіль. Ukraine, Київ. Хотілося б більше інформації. От чому важливо заповнювати ваш профіль в розділі About Me і Experience. Щоб я одразу, як людина, яка хоче заплатити вам гроші, міг побачити, в яких проєктах ви працювали, над чим ви працювали, який ви маєте досвід. Ну, тому пишіть, будь ласка, про себе більше змістовної інформації. Ми можемо одразу почати діалог, або можемо просто зберегти контакт, щоб в подальшому написати цій людині. Давайте збережемо контакт. Супер. Тепер в нас в розділі профілю справа зверху є збережені. Ось тут в нас з'явився Микола Шустов, саунд-дизайнер, музикальний продюсер. Ми можемо написати йому, коли він нам знадобиться. Знаєте, а в мене з'явилось питання, що я можу зробити, якщо я хочу завантажити новий шоуріл або замінити свою фотографію? Ми переходимо в розділ «Профіль». Тут одразу ми бачимо надпис «Add new showreel». Давайте спробуємо додати новий шоуріл. Нагадую, що відео може бути не більше 45 секунд. Наш шоуріл вже додався, і ми можемо переглянути його, натиснувши на фотографію в нашому профілі. Ми оновили наш шоуріл, давайте тепер спробуємо замінити фотографію, бо щось вона мені не дуже подобається. Ми бачимо біля іконки нашої фотографії «Change my information». Входимо сюди, нажимаємо на аватарку і додаємо нову фотографію. Також ми тут можемо змінити наш статус. Зараз ми open to work, давайте його залишимо open to work. Ми можемо його змінити на те, що ми зараз зайняті. Також ми тут можемо змінити наш нікнейм, можемо обрати нову професію, наприклад, якщо ми перестали бути foley artist. Можемо додати sound designer, додати music producer і залишити sound designer, music producer, foley artist. Можемо змінити
ціну, поставимо 1000. Це ми оновили нашу інформацію, і тепер наш профіль виглядає набагато краще. Інформації про нас достатньо, щоб зацікавитись, і це важливо. А вже в наступному ролику ми спробуємо з вами налаштувати комунікацію з кимось та запропонувати свої послуги або скористатися чиїмось.